Найважливіші за останні 34 роки і максимально непередбачувані. Так, у Польщі говорять про парламентські вибори, які відбудуться в країні вже цієї неділі. Головні супротивники – політсили Ярослава Качинського та Дональда Туска. Вони можуть отримати однакову кількість голосів, і якою буде коаліція, залежатиме від того, яка партія втиснеться до парламенту. Тож, до чого готуватися Україні після цих виборів, спрогнозувати спробували наші кореспонденти. Парламентські вибори у Польщі – це саме той випадок, де кожен голос дійсно має значення. А результат виборів може змінити не лише політичну ситуацію в країні, а й у всьому Євросоюзі. Тому політики запекло змагаються за голоси, а дебати нагадують пінг-понг. За часів громадянської платформи у вас був мінус. Було важко зводити кінці з кінцями, політика була менше нуля. Я не знаю, що налили в келих пану прем'єр-міністру. Ви якийсь збуджений і агресивний. Вам це не личить. Прем'єр Польщі на цих дебатах представляє інтереси лідера права і справедливості Ярослава Качинського, а Дональд Туск – лідер громадянської коаліції. Дві політсили – головні конкуренти на цих виборах. Якщо втретє поспіль переможе правоконсервативна партія «Право і справедливість», Польща рухатиметься в тому ж напрямку, що й досі. Хоча чимало поляків переконані – це шлях у середньовіччя. Заборона абортів, тотальна присутність церкви у житті кожного поляка, зіпсовані відносини з Євросоюзом. Чого я очікую? Я очікую, що нинішній уряд піде, щоб вони не мали більшості і не могли вирішувати те, що нас хвилює. Якщо переможе опозиція на чолі з Дональдом Туском, країна стане більш ліберальною. Стосунки з Європою теж покращаться. Однак тоді парламент буде в опозиції до президента Анджея Дуди. Я не знаю, що там буде краще, щоб хоч гірше не стало. Та яка б із цих політсил не отримала більшість, Україна матиме і підтримку, і партнерство, переконують політичні оглядачі з обох сторін. Сваритися з Києвом Варшава не планує. Адже навіть недавні погіршення відносин з поляками через експорт зерна – це лише частина передвиборної політичної гри. І навіть якщо право і справедливість переможе, надалі все буде добре. Останні заяви «Право і справедливість» ну, такого, знаєте, я не скажу там антиукраїнського характеру, ні, але такого достатньо неоднозначного характеру по відношенню до України, були пов'язані якраз саме з виборами і бажанням цієї політичної сили максимально забрати з себе голоси якраз антиукраїнської і дуже консервативної конфедерації. От вони в такий спосіб намагалися перетягнути частину виборців від іншої політичної сили. Якщо переможе опозиція, українським політикам доведеться витратити трохи часу і зусиль на розбудову стосунків із новими союзниками. Інших труднощів бути немає, кажуть експерти. Однак для України багато залежить не те, хто із цих двох політсил переможе на виборах, а хто, окрім них, увійде до парламенту і формуватиме коаліцію. На цих виборах велику роль відіграють і майже непрохідні партії. Вони як спеції визначатимуть смак основної страви. Для України найважливіше, аби до парламенту не пройшла конфедерація. Ми пропонуємо економію. По-перше, нульові соціальні пільги для українців. Не може бути так, щоб польський платник податків фінансував більше 500-800, сімейний капітал більше 300, 2% іпотечні кредити лише для того, щоб українці купували тут нерухомість. Це забагато, ми не можемо собі цього дозволити. Саме у цієї політсили нинішня провладна «Право і справедливість» намагалася забрати голоси, розпочинаючи конфлікт через продаж зерна. І риторика про те, що поляки не надсилатимуть зброю Україні, має таку ж мету, як і зерновий скандал, наголошують іноземні експерти. Це конфліктний наратив. Це все відбувається на тлі виборів у Польщі, і це змагання за антиукраїнський електорат між правлячою партією «Право і справедливість» і конфедерацією. Бо коли і якщо конфедерація пройде до парламенту, а вона має більше 10% підтримки, а отже всі шанси на успіх, і з нею доведеться домовлятися. А цього Ярослав Качинський не хоче, загалом як і Дональд Туск. Адже дружити з Україною планують обидві, хоча й такі різні політичні сили. За великим рахунком для України немає особливої різниці, хто сформує коаліцію. Тому що так чи інакше вони будуть підтримувати Україну. Тут є, звичайно, свої плюси і мінуси, що допомога України – це на сьогоднішній день складова частина польського національного інтересу.
оскільки вони, поляки, прекрасно розуміють, що Україна їм дає шанс, Україна їм дає можливість підготуватися на всякий випадок до якогось гіпотетичного конфлікту в майбутньому з Російською Федерацією. Перемога консерваторів означатиме, що час від часу між Україною та Польщею можуть виникати суперечки через питання спільної історичної пам'яті. Коаліції лібералів закидають надто близьку дружбу з Берліном, а той часом надто вже зволікає з підтримкою України. Поки ж до виборів залишаються лічені дні. За соцопитуваннями, право і справедливість лідирує, однак з незначним відривом. Тому боротьба за кожен голос триває. Катерина Кравець, Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».